Цьогоріч ми відзначили 105 років від дня проголошення акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Переддень, 22 січня, увійшло в нашу історію як День Соборності. Ця подія відбувалася у важкий для українців час. Більшовицькі війська на той момент уже захопили Харків, Чернігів і Полтаву. Нині частина України теж окупована російським ворогом. Однак українці єдині, як ніколи. І нагадали про це у пам'ятний день. Гостей дорогих, ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю та миром. За стародавнім поліським звичаєм обніться кориваємо представники Рівненщини та Житомирщини. Щороку, 22 січня, у День Соборності України, жителі двох областей прикордонних громад сходяться до адміністративної межі, щоб символічно поєднатися національними прапорами. Єднаємося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина. На цих синьо-жовтих стягах написана пісня, яка є символом нашої громади. Щоб перетнути кордон між регіонами, учасники акції розтягують українські стяги. Від Рівненщини 50-метровий синьо-жовтий символ нації, від Житомирщини – кілька десятків прапорів. Люди утворюють живий ланцюг єднання на міжнародній трасі Київ-Чоп. Рух для машин на кілька хвилин призупиняє поліція. За словами очевидців, перший такий живий ланцюг Злуки жителі областей утворили в 1990 році. Це була частинка величезного єднання українців від Києва до Львова. Юрій Добровольський тримав ланцюг у місті Корець. Тоді йому було 25. То було дуже-дуже велике піднесення. Сотні людей вийшли на вулицю, люди обнімалися, люди цілувалися, люди раділи тому, що відбувалося. Хоча на той час ще був Радянський Союз. Це було не дуже, було дуже заборонено ще з синьо-жовтими прапорцями ходити, але люди, не дивлячись на це, зробили цю акцію. Відтоді Рівненщина з Житомирщиною єднається майже щороку. Перерву робили під час ковіду, а війна, кажуть, лише загострила символізм таких акцій між сусідами. В єдності ми переможемо ворога. Саме у єдності, коли з'єднаються усі люди, ми будемо тією силою, яка приблизить ще на один крок нашу таку довгождану і очікувану перемогу та мир. Цьогоріч до ланцюга між рівнянами і житомирянами доєдналися і військові з півдня України. Бійці мобілізовані, тут на навчаннях, кажуть, тренуються, щоб відбити ворога далеко за межі України. Кордони України недоторкані і від Закарпаття до Донбасу, від Чернігівщини до Криму. Це наша держава, яку ми потрібно оберігати і в даному випадку захищати від загарбників. Тому символізм зашкалює, мурашки бігають по спині. Представники інших трьох областей, сусідок Чернівецької, Хмельницької та Тернопільської, зустрілись у День Соборності на Хмельниччині. Україна! В історичному Кам'янці-Подільському на Замковому мосту делегації обмінялись короваями. Ім'я перемоги, процвітання нашої держави. У старій фортеці міста, яке 100 років тому було столицею Української Народної Республіки, гучних гулянь і традиційних частувань не проводили. Говорили про героїзм, єдність і суверенітет. Майже в кожній сім'ї хтось там. Майже в кожній сім'ї люди, які допомагають. Чому святкувати? Чому радіти? Проте ми однозначно маємо розуміти, що тільки в єдності наша сила. Про мужність, шану воїнів і перемогу українського народу. Ми шануємо героїзм нашого українського народу у боротьбі за визволення земель, за визволення людей, за соборність нашої держави. Ми схиляємо голови на знак вшанування пам'яті кожного відібраного життя у цій страшній війні. До урочистості долучились і курсанти військового ліцею. Майбутні захисники України добре знають, що таке соборність. Знак єдності нашої країни. Те, що ми всі об'єднуємося і робимо все добре, щоб було в Україні. Саме головне – це об'єднання. Ми єдині і сильна нація. І з нами перемога. Разом до перемоги! У
Кропивницькому День Соборності наповнений символами та змістом. Тут містяни разом з вимушеними переселенцями утворили ланцюг єдності та розгорнули прапор України. Поруч пам'ятник співавтору акту Злуки Володимиру Винниченку. Саме офіційне проголошення цього документа 22 січня 1919 року на Софійській площі в Києві стало символом об'єднаної незалежної України. Щоб зберегти свою і територіальну цінність, незалежність, суверенність, ми повинні бути об'єднані, не дивлячись на відмінності, які є у ментальності жителів Сходу України, Заходу України, надніпрянців півдня, але лише разом ми здатні існувати як єдина держава. На знак єдності українців курсанти релокованого з Маріуполя Донецького університету внутрішніх справ вишикувались живим ланцюгом в міському парку. Майбутні захисники розгорнули 20-метровий стяг України. З Днем Соборності України! Особисто я вважаю, що, по-перше, цей день як-не-як показує патріотизм кожного українця. Захищати права і свободи людей – це головна мета. У єдності сила – це вже послання від школярів Кропивницького. У соцмережах учні школи «Крок» розмістили зворушливе відео, де разом маленькі першачки – і кропивничани, і ті, кому довелось знайти в місті прихисток через російську агресію. Україна землі! З вірою перемогу Олена Бринза, Марічка Золота, Сніжана Сидорок. Подробиці телеканал «Інтермарафон. Єдині новини».